Британське командування може відрядити свої війська до України, проте до такого кроку Лондон може вдатися, якщо ситуація на фронті стане катастрофічною, заявив експосол України в об'єднаному королівстві Вадим Пристайко. Катастрофічне становище це коли Росія окупує нові території. Пояснив дипломат водночас, рішення про відправлення експедиційних сил. Е Ухвалюватиме керівництво Великої Британії, зважаючи на розвиток подій на полі бою. Наголосив Вадим Пристайко.